Дуже прикольно, треба. Вау, це таке. Вау. Блін, так круто. Класно є? Дуже круто. Я додому забираю. А голову теж масажуємо, мабуть, не? Та голову в волосах, колеса. Чоловікам. Таке відчуття прикольне, що тобі воду б'ють. Воду б'ють? То йде вол? Воду б'ють, наче на спину. Так, до речі, ніби купаєшся, ну так, правильно. Знаєш, хвилі б'ють тебе по спині. Перший раз слышу таке. Хто там говорить, землетрясіння по спині йде, то те собі. Говорить просто. Лікує воду. Класно. Дуже розслабляє. Ти ці виходить ці точки, розслабляєш. Трансформатор выдает электроэнергию, а эта лампа никуда не подключена. И много горит. Прикольно. Это магнит, а что-то? Да, магнитное поле. Вот. Ну, так и не отчувается, руку не отчувается, да? Нет, только горит. Но трогать я вам не советую. Я не трогаю, но так не... камера может сломаться, да, например? Ну, лучше, да, ближе не держать. А якщо звичайна лампочка, це що кругло закручується, ну так. Лампочку? Да. Ну, так же саме буде. Загоряться буде? Ну, довго. Ну да, горіть буде. Круто. Круто. Не можна! Шестеренка мені печень, ти що наділа? Все? Можете йому бросити монету, він буде вам загадувати. Великий предсказатель. Ой, зараз мене нема. Це в нього вся функція. Ні, це для компанії. Ну так, значить, це так погано. Це молочинка, це такий спокій. Все, давай. Дивись, бачиш, зараз робот мити буде, сам вікно буде мити. А, це як пилосос тільки на вікно.